Ну, гра, очевидно, оцінюємо добре, бо мали ми противника не наймоцнішого. Мали ми теж можливість не тільки повальчитися, але собі потім в другій полові зробили ми такий міні-тренінг. Але бачили ми, що кожного противника треба уважати, і так само наш дійсніший противник не був виняткем. Оцінюємо, ну, добре, виграли ми на більше ніж там 30-40 пунктів, навіть не пам'ятаю результату остаточного, але добре, добре. Тішило мене, що майже ціла дружина була вже зібрана, бо якось це останнє трудно з тим було. І, очевидно, ну, так, перед такими міцнішими дружинами, це нас чекаєш в полуфіналах, добре було так на розігравку так слабшого противника, а зараз, очевидно, чекаємо міцніше визвання, наступна гра буде з підітерсами, то є трохи поважніше, поважний, радше, я би повідав, противник, він треба буде скупити і повну моцю теж удажити, щоб виграти.